Мінімальний штраф за незаконно зрубане дерево – 85 гривень, максимальний – 170. У передноворічний період працівники лісового господарства спільно з міліцією затримали 17 осіб, що займалися самовільною вирубкою, та 6 авто із зеленими красунями. Якщо происхождение законне, значить, воно повинно бути чіповане. Якщо воно не чіповане, значить, чоловік, можливо, десь зрубив. Зараз це популярно, на паях облісення йде. Паї не використовуються, сільхозпользування, я маю в виду. Ну, вони, це в нарушення, звісно, екологічних всіх норм і правил. Ну, цим люди займаються. Ну, ми їм, відповідно, ми не видаємо бірку. Законослухняним господарникам, що вирощують хвойні для розведення лісу, а перед новорічними святами з метою розрідження вирубують зайві деревця, лісгосп видав близько 20 тисяч чіпів. По кожному можна визначити, звідки приїхала лісова красуня. У нас зараз в основному 4 породи, але основні – це 2. Це єль обикновенна, це сосна обикновенна, сосна кримська і сосна чорна. Є банкси, ну, що тут, криналізація нас сложно йде, тому ми поки оставили. На стихійних риночках навколо центрального ринку досить важко знайти деревце з чіпом. Більшість реалізаторів говорять, необхідне маркування мають ось-ось підвести, мовляв, закінчилось. Є й інші версії. По чим яловички ваші? От 50 гривень. От 50 гривень. І максимум? Та 80. Це найвище, так? Да? Ну, так. Да. От такого плану 80 гривень. Чіпи кругом є? Да, у хазяїна. Хазяїна? Да, на той стороні хазяїна. А звідки це? З Лухова. Отже, чіпи мандрують окремо від товару і визначити їх походження важко. Якщо ж ви хочете зекономити на майбутнє, то варто придбати штучну ялинку чи сосну. Аромату живиці у вашу оселю вона не принесе, але й гострими голками не скривдить. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ.